Вітання усім глядачам телеканалу ТИСА-1. 6 листопада сьогодні, четвер, а це значить, що у прямому ефірі, як завжди, програма про головне. У цій студії протягом останніх двох тижнів ми вже неодноразово збиралися, аби обговорити результати виборів, офіційних результатів, звичайно, поки що ми не маємо. Про це ми сьогодні і продовжимо говорити, а також про те, як відбувається коаліціада 2014 в новообраному парламенті, який поки що не приступив до виконання своїх обов'язків, а також про вплив парламентських виборів на політичне життя Закарпаття, зокрема. Про це все сьогодні в нашій студії. Залишайтеся з нами. Отже, ми готові представити гостей сьогоднішньої студії. І у нас в гостях депутат Закарпатської обласної ради Михайло Качур. Вітаю вас, пане Михайло. Депутат Ужгородської міської ради Андрій Погорєлов. Добрий вечір. Наш гість – голова Оноківської сільської ради Павло Машіка. Вітаю вас, пане Павле. Також у нас в гостях підприємець Микола Жолтані. Добрий вечір. Добрий вечір. Політолог Віктор Пащенко. Вітаю. І наш колега – журналіст Віктор Лазорик. Туристо, перше питання у мене до вас стосовно ваших вражень і думок, чому все-таки до цього часу ми не маємо офіційних результатів. Звичайно, офіційна позиція така, що це проблемні округи Сходу, і деякі окружні виборчі комісії там не дають все-таки підрахувати всі 100% протоколів. Дехто пов'язує це з іншими речами, якраз з торгами політичними, які, кажуть, тепер десь відбуваються в кулуарах. Ваше враження, ваші думки, пане Михайло, почнемо з вас. Ну, напевно, десь є пережитком того такого нашого бюрократизованого апарату, це тривалий період визначення переможців і фіксації на основі документів з мокрими печатками в Центральній виборчій комісії. Разом з тим, вже відомі, в онлайн-режимі були відомі переможці по округах, і ця ситуація, яка складається, це перерахунок по одному, по двом округам, вони, звичайно, погоду в цілому не зроблять. Переможці виборів відомі. По партійним спискам це Народний фронт, переможці в одномандатних округах так само. І я думаю, що зараз йде процес форматування, процес десь висунення певних вимог, певних кандидатів на ключові посади. І в найближчий час, там, можливо, до середини листопада формат коаліції у Верховній Раді буде зрозумілий, і як так само будуть зрозумілі ключові посади, які є в нашій державі. Пане Миколо, яка ваша думка з приводу от того, що ми не маємо все-таки результатів дотепер офіційних і 100%? Дякую. Насправді нічого нового не відбувається. Тільки до перемовин політичних, як завжди, додавалось відтягування підрахунків і результатів на Сході. Не всі ще подали дільниці навіть результати. І нічого ж не змінилося. І не варто чекати чогось дійсно нового і бурхливого. Ми так само не бажаємо жити чесно, як не бажали і при Януковичі. От така моя думка. Дякую вам. Пане Андрій, ви погоджуєтесь? Я підтримую думку щодо того, що дійсно затягується трошки час по суто формальних там технічних причинах, щоб все ж таки домовитись політично, оскільки президент озвучив, що до першого пленарного засідання Верховної Ради повинна бути підписана коаліційна угода, і в парламент депутати повинні вже зайти більшістю. Тобто ви все-таки думаєте, що це певні технологічні, політичні технології? Ну, так? Юридично все ж таки є підстави, оскільки перерахунок іде, щоб не озвучувати вже результати, але я думаю, що цей час використовують для підписання коаліційної угоди. Пане Вікторе, чи погоджуєтесь ви? Ні, категорично визначені результати мають бути 10 листопада, і вони мають бути визначені, і вони будуть визначені. Їх раніше не можна фізично, це є порушення закону, тому що є час на оскарження результатів і так далі. Тобто політично ми вже результати маємо, нічого принципово не зміниться, тут немає змісту торгуватися за що, за десятки відсотків. Вони не зміняться, а юридично вони будуть оголошені так, як це передбачено законом про вибори 10 листопада. Тобто до 10-го ми витримуємо той термін, який можливий для оскарження тих, хто не згодний з результатом. Безумовно. А як тоді бути з тими дільницями, які поки не надали своїх результатів? Такі... Вони нададуть, скажімо, 10-го, тоді від 10-го знову 10 днів на оскарження ми будемо чекати? Чи це я неправильно зрозумів? Це не передбачено, тобто
10-го мають подати, якщо не буде, не встигнуть. Є така практика. До речі, минулі вибори були, хоча не було війни, були набагато проблемніші. Ми пам'ятаємо там скандал з 5 округами, де так і не були зафіксовані результати і таке інше. Тепер такі округи теж є. В Криму, в Донецьку, там, де взагалі не відбулись вибори. Але менше з тим, якщо ці не встигнуть подати, значить, ну, буде розглядатись там процедура, чи не будуть враховані голоси, чи якось так. Але поки проблем нема, і це, ну, ніяк не пов'язано з політичними торгами, тому що це не причина, це юридична формальність, але, ну, юристи мусять так діяти, вони зобов'язані так діяти, тому що інакше... Так, тому що так гласить буква закону, звичайно. Пане Павле, ваше враження стосовно виборів, які пройшли, і стосовно цього, ну, як ми бачимо, кажуть спеціалісти, не затягування, а все-таки якогось технічного процесу? Я також вважаю, що це не затягування, це чисто технічні питання, в зв'язку з тим, що людський ресурс, люди, які працюють в ЦВК, їх також обмежена кількість для того, щоб обробити всі протоколи, які сьогодні з'їжджаються з усієї України, їм потрібен час. Дехто зробив помилку, треба повернути на там доробку чи переробку цих протоколів. Відповідно, це чисто технічні питання. Окремо, звичайно, ми торкнемося цієї теми ширше виборів сільського голови Онуківців, але от хочу окремо спитати вас, як пройшли вибори у вас, оскільки вас обирали не тільки мажоритарних депутатів і партії за списком, а ще й сільського голову. Так. Чи були якісь, можливо, нюанси технічні там, чи все пройшло спокійно? Ні, все пройшло спокійно. Без проблем, комісії відпрацювали. Ми повернемося ще до цього питання, будемо мати навіть кілька сюжетів. До речі, глядачам я нагадую, що ми у прямому ефірі, ви можете теж телефонувати нам за контактами, які будуть з'являтися на вашому екрані. Пане Віктор, ваше враження стосовно от якраз того, що результатів поки нема, і від процесу коаліціади або цих переговорних процесів, які зараз відбуваються? Ну, ці процеси не варто об'єднувати, все сформування коаліції йде по своїй логіці. Проблема, яка виникла на кількох округах, в принципі, наскільки я володію інформацією, ЦВК вже змінив там кількох членів і ОВК, в тому числі там в одній, здається, взагалі половину, тому що вони просто не вийшли, так само і членів дільничної комісії для того, щоб мати можливість встановити ці результати. Ну і думаємо, що певний, тобто в той термін, який законом передбачено, це буде вирішено. А і пов'язувати однозначно ці процеси з коаліціадою, ну, мабуть, на сьогоднішній день не варто. То тим більше, що, ну, цих округів насправді не так вже багато, як вже відзначалося. Тут в виборах було набагато більше, набагато складніше, в принципі, ситуація. До речі, таке питання, чому досі не оголошені результати виборів, ми поставили і ужгородцям. Громадську думку пропоную зараз. Та аферісти, тому що там працюють, не можуть все вирішити, хто хочет больше украсть денег, то решают. Мутят? Дайте им время, дайте им помутить. Не задерживайте их. Не знаю, игры какие-то политические, скорее всего. Там как раз, где война идет. А там они хотят что-то сделать, чтобы не так было, как має быть. Насколько я чула, затримывают с Донецка на виборчих дільницях. Та почти не все змахлювали. Я вам кажу конкретно, як і є. Треба ще комусь десь щось підтасувати, не виходить так. Донецьк не заінтересований, щоб то був вже результат окончательний наш. І вони всякими способами вони препятствують тому розвитку. Мабуть, когось устраює, щоб так було. Видно, якісь ідуть підтасовки виборів, раз немає офіційних результатів. Ну, я звідки я можу знати, вибачте, я некомпетентна. Тому що ви десь скриня бардатку. Та я вам задачу цього політики, я не люблюся втручати в ту політику. В Ужгороді, як бачите, враження людей дещо скептичні, всі бачать в цьому якісь злі умисли, хоча спеціалісти, і ось тут в студії поки йшов сюжет, теж дискусія продовжувалась. Закон встановлює термін до 10 листопада, а отже, якщо після 10-го вибори оголошені результати не будуть, то тут вже можна думати про якісь технології. Поки що це виняткова процедура і терміни визначені законом. А тепер вже, товариство, хочу перевести нашу дискусію в площину якраз формування і
підходження до формування коаліції. Тому що багато було гучних заяв, спочатку від блоку Петра Порошенка, потім від Арсенія Петровича стосовно того, ну, Петро Порошенко говорив, що за 10 днів, які відведені ЦВК на оголошення результатів, ми вже з'ясуємо, якою буде коаліція і представимо цю угоду. Потім з'ясувалося, що переможець виборів дещо інший і з'явились нові умови. Ваше враження, чи все йде спокійно і як ну, не хочу казати цю фразу, але все-таки по-новому, чи все-таки якісь старі механізми застосовуються і якісь певні темні кулуарні домовленості зараз відбуваються? Ваше враження від процесу коаліціади і якою коаліція повинна бути, на вашу думку? Пане Віктор, прошу. Ну, завжди все треба в порівнянні. Звичайно, що якщо ми скажемо, порівняємо з коаліціадою, от пригадується, коли була різниця в протилежних політичних силах в кількох голосах. Да? Юлія Тимошенко була обрана з перевагою в один голос. Яценюк ще так демонстративно проголосував останній. То, звичайно, тепер таких проблем немає. Конфігурація, принцип коаліції відомий. Зрозуміло, що там буде блок Порошенка і буде Народний фронт. І на 99% там буде Самопоміч. Близька до них і Батьківщина. Тому з політичним напрямком коаліціади немає. Але є завжди торги за посади, за певні там преференції. Сьогодні є така амбіційна гра, хто хоче бути головним, хто буде на себе лаври одягати, чи Яценюк, чи Порошенко. Хоча вони сподіваються на лаври, а може бути прямо навпаки, тому що будуть з ними неуспіх також пов'язувати. Це, я би вже сказав, що це коаліціяда не політична, а кулуарна така, ну, більше такого... Це завжди також притаманно політиці, такого інтриганського плану, трошки більше преференцій, щоб отримати отаке. Політично, знову ж таки, я говорю, що в принципі конфігурація політична зрозуміла. Єдине питання, чи вистачить змінити Конституцію, чи ні, хоча я думаю, що буде саме така більшість формована, що вона змінить і Конституцію. Пане Михайло, ваше враження від цих процесів? Ну, вибори відбулися, і зараз мова йде про коаліцію, яка однозначно стоїть на європейському, на демократичному шляху розвитку. Це вже величезний позитив. Та частина політикуму, яка думала інакше, вона в значній меншості і серйозно впливати на ситуацію не буде. Вірно підмічено, що йде вже мова не про якісь стратегічні напрямки, а йде вже про тактичні речі. Хто і як буде планувати життя країни, і хто і як буде працювати над цим. Разом з тим є особисті амбіції політиків, і ці особисті амбіції іще вони заважають цьому процесу. Політикум не встигає за своїм народом. Народ показав взимку, що суспільство потребує змін, докорінних змін. Політикум ще діє тими методами, які вони привикли працювати рік назад, 2 роки назад, 5 років назад і після революції 2004-2005 року. Це негатив. Ми сьогодні бачили реакцію людей на вулицях, як вони сприймають те, що з формальної точки зору це питання закону, да, коли визначити, а з загальнолюдської точки зору кожен день сприймається як це негатив по відношенню до суспільства. Чому ви, маючи всі технічні можливості, не порахували, не оголосили і не приступили до роботи? Що заважає вам уже почати працювати? Працювати над здійсненням реформ, працювати з здійсненням покращення життя людей? Ні, зараз народ це однозначно сприймає, що люди виторговують собі якісь преференції для задоволення своїх амбіцій. Це той негативний фактор, з яким політикуму в Києві, і в тому числі і на місцевому рівні, треба буде боротися. Треба оцінювати, хто і як готовий працювати, і коли він може до цього приступити. От цитата одного з
вже обраних, щоправда, не можна ще так казати, бо офіційних результатів нема. Віктор Болога на своїй сторінці у Фейсбук пише сьогодні: народу обіцяли коаліцію на другий день після голосування. Пройшло вже майже два тижні, а коаліції не те, що немає. Суспільство майже прямим текстом говорить, що на переговори потрібно ще цілий місяць. Якщо так, то гріш ціна і тим обіцянкам, які давались на Майдані, і сподіванням, які народ покладає на цю Верховну Раду. Цитата набагато довше, але я витягнув ось тезу. Як бачимо, і тут акцент на те. До речі, про роль депутатів, обраних від Закарпаття, ми теж поговоримо новій Верховній Раді, або точніше, де вони скоріше опиняться, чи в коаліції, чи поза фракціями, чи, можливо, в опозиції навіть. Але от щодо якраз цього питання коаліціади, пане Миколе, ви погоджуєтесь з тим, що сказав пан Михайло? Звичайно, погоджуюсь. Угу. Політика, її завдання, любе політичне питання, воно випливає і завершується соціально-економічним. Тобто завдання політиків працювати над тим, аби покращувався якість життя людей. Правильно? А ми бачимо, що за останні півроку якість життя впала вдвічі. Ми можемо сміло про це говорити. В той час, коли вони договорюються про коаліцію. Напевно, вони рушимі непатріотичними настроями, що так довго. Причому, що народ уже збіднів. І це очевидно. Але от сам процес, як ви його оцінюєте? Тому що ми кажемо, що квотність певна і певний розподіл – це практика політики, від цього нікуди не діти, не дітись. Але от сам підхід, сам стиль. Я скажу коротко, все те же на манеже. Нічого не змінилося. Ті ж принципи, йде дерибан посад, тому це так довго. Угу. І економічні результати, вони підтверджують. Пане Вікторе, я бачу у вас реакцію, коаліції. Ви не погоджуєтесь з думкою? Та навіть не знаю, що казати. Взагалі-то найшвидше підводяться підсумки в Радянському Союзі, вже знали на 12 годин. В Кореї дуже швидко домовляються, в Кубі. Це є демократичний процес. Можна, звичайно, прийняти вольове рішення. І ми бачили, що при попередньому режимі, коли була сформована на жорстких принципах більшість, рішення приймалися досить швидко. Коли була заточена Конституція під одного, навіть Конституція була швидко змінена, під одну особу, рішення приймалися швидко. До чого це привело? До того, що обвалилася не лише влада, а й країна обвалилася, і ми маємо путати ці речі. От якщо ми швидко домовимося, то ми приймемо правильні рішення. Та ні. Для того існує механізм парламентський, рад, для того, щоб вислухати один одного, щоб думки, по-перше, були почуті, щоб були обговорені, щоб ви робите оптимальне рішення. І тут справа не в строках. Це дуже примітивно, що от якщо швидке рішення, воно оптимальне. Пане Михайло, прошу. Я хотів тут заперечити в одному. Адже вибори вже відбулися півтори тижні тому назад. В країнах, де виборчі процеси, будемо їх називати їх демократичними, де виборчі процеси системні, і в році там кожні два роки, технологія підрахунку голосів, вона вже вдосконалена і з технічної точки зору не потребує якихось тривалих періодів для обрахунку. В наших умовах довіри до цього немає, да? Тому що ми бачили, були свідками маніпуляцій. Зробимо там 20% додавимо часу для того, щоб це було об'єктивно. Уже пройшов цей термін. Друге питання – хто є основними і ключовими гравцями і переможцями виборів? Це та ж сама команда, яка була до виборів. Тобто ті ж люди, вони знали десь приблизно, хто якою справою займається, хто за яку справу відповідає за результати. Тому я ще раз наголошую свою тезу, що політикум вже має прискоритися. Немає часу, особливо зараз в сучасній і економічній, і політичній ситуації, немає часу такого розтягувати цю справу до 1 грудня, як сьогодні ми чули вже заяви, так?
ну, не може країна чекати бути підвішена півтори місяці. Чому? Тому що хтось не погодив, кому відійде портфель міністра внутрішніх справ чи ще якийсь момент. Я тут хочу дозволити собі цитату канцлера Німеччини пані Меркель, яка сказала, що чим довші переговори, тим міцніша коаліція в результаті. Так казали представники демократії європейських. А от ми запитали тих самих громадян Ужгорода, чому важлива коаліція, і ось що нам сказали люди. Ну, важливо, тому що для прийняття законів, так, закони мають прийматися, то й має бути коаліція, якщо приймати. А чого так довго домовляється? Може, як сформується рада, то буде і коаліція. Коаліція – це все, що однодумці. Ну, не можуть люди брати, тому що всі би хотіли там бути, але ж треба, ну, провіряють зараз, щоб не прийшли ті, які були раніше. Якщо є коаліція, злагоджена робота, і тоді приймаються рішення, швидше не затягуються. Є однодумці, однодумцям краще приймати і швидше рішення. Бо вони там знову ділять влади, вони не можуть крісло поділити. Прем'єр, хто буде прем'єром, хто буде міністрами. Вони спочатку хочуть все рішити між собою тихенько. А хто сказав, що це необхідно? Чому вважаєте, що от коаліція якась, вона опять щось змінит? Нічого вона не змінить. Опять до тих пор, поки люди самі не поймуть, що цей путь не той. Важлива коаліція, без коаліції не може бути. Тобто не може бути. Якісь треба ж, вже ж врешті-решт повинні бути якісь зміни в державі. Щоб почалися якісь зміни, а чому не домовляються? Тому що знову немає згоди, знову починають ділити портфелі, гроші, місце. Тобто, знову ж таки, на першому місці не люди, а бажання влади. Домовляються, напевно, тому що є якісь у них там плани, якісь кулуарні може бути домовленості. Коаліція важлива, тому що від того, як буде сформований уряд, так буде далі розвиватися наша держава і так далі буде. Чи буде Україна, чи не буде. Я думаю, що тут треба згадати раніше, як було. Це просто вже називалось коаліціада і прем'єріада і так далі. Цього разу, я думаю, все-таки все буде набагато швидше, тим більше, що коаліційні угоди підписані. Ось, і можливо, навіть цього тижня вже буде представлена перша там трійка. Прем'єр, спікер і там найважливіші міністерства. І я думаю, що ми вже почнемо працювати. Ось такі думки, вони абсолютно полярні. Це, звичайно, добре, що думки різні, але, як бачите, навіть була така, а хто вам сказав, що це важливо взагалі коаліція? Продовжуємо нашу дискусію в студії. Пане Андрій, ваша думка, коаліція – це важливо взагалі? І чи можемо ми чекати на найшвидше її? Безумовно, в політиці, в парламенті необхідна просто більшість для того, щоб приймати закони. Хочу згадати ще, скажімо, перед виборами соціальне дослідження, соціологію щодо, хто буде переможцем. Тоді була загроза, реально була загроза, 35% давали блоку Порошенко, тобто могла бути узурпація влади. Слава Богу, що такого не сталося. Сьогодні ми бачимо, що, в принципі, є баланс сил в парламенті. Але мені також не подобається, що, в принципі, як колега Михайло сказав, що це ж була команда, вона працювала до виборів, а сьогодні, коли ну, хтось вже почувствував, що є там, як кажуть, біцепси, то вже починають між собою реально, ну, нам публічно заявляють, що питання стоїть не в програмних цілях чи в стратегії, а в посадах. Тобто міністр МВС, міністр фінансів, міністр економіки, тобто не можуть дві партії чи три розподілити портфелі. Це, я думаю, в цей час, сьогодні. Правильно Віктор каже, що в демократичному суспільстві це нормально, це повинно відбуватися так. І навіть тут у людей звучала думка, що вони хочуть відсіяти старих, тих, які може зрадити, добре, і тому треба час. Але думка була інша, що питання сьогодні, чи буде Україна взагалі. Тобто в цей час, коли проходять збройні військові події в країні, коли фінансова така криза, люди з одної команди не можуть домовитись, хто буде керувати міністерством. Угу. Це ненормально. Віктор, ваше враження, яке від цього процесу? Я, відверто кажучи, не впевнений в тому, що вони не можуть домовитися і що нам невідомо вже, умовно кажучи, склад Кабміну. Можливо, в принципі, більшість питань вже закрита. От. А процес, ну, це, знаєте, як певний ритуал чи щось таке. Бо, до прикладу, ну, один з моментів був досить цікавий, коли президент сказав, що він готовий дати
лідера Народного фронту Арсенія Яценюку посаду прем'єр-міністра. Ну, з іншого боку, не поступило як ніякого захоплення з цієї інформації, але лише з'явилася інформація, що Народний фронт запрошує до коаліційних переговорів також радикальну партію «Батьківщину». Ну, здавалося б, можна було б навпаки. Ну, відповідно, є якісь ще певні нюанси. На превеликий жаль, да, ці різноманітні переговори, тобто пошук компромісів, тому що ми прекрасно розуміємо, що по суті є міністр, є ще заступник міністра і так далі. І досить часто це представники різних фінансово-політичних груп, які відіграють кожен власну роль у тому чи іншому міністерстві. Тому часто навіть сама позиція як такого міністра може бути знівельована за рахунок його заступників і так далі. Це бувають такі речі. От. А тому, не знаю, на сьогоднішній день головне, в принципі, що вже кажуть всі, тобто держава насправді в величезній кризі. І, мабуть, було б логічно насправді коаліцію створити, в яку певна кількість політичних суб'єктів не війшла, але уряд можливо формувати так званий технократичний, тут мова йде про тих, що не незалежно від партійних приналежності. І так далі, щоб вони, головне, щоб були професіонали, які кожен витягує по ну, до речі, про це теж багато говорять, і на цьому робить акцент, зокрема, і Арсеній Яценюк, про те, що в парламент, ой, в уряд сьогодні повинні прийти люди, які, можливо, навіть і не були в списках, і не балотувались навіть, а є просто тими людьми, які там повинні з'явитися. Пане Вікторе, у вас була реакція? Все-таки, мені здається, що знову обговорення йде на дуже поверхневому рівні, і що мова йде там про заступника міністра чи про міністра. Мова йде насправді. Реально йде мова про набагато глибші речі. От я задам просте питання. Є у нас проблема, вже з десятки років тягнеться, проблема ринку землі. З року на рік відтерміновується. Чи є єдність у коаліції? Немає. Є більшість, я так думаю, блоку Порошенка за те, щоб цей ринок зробити реальним ринком. Популістична частина тої же «Батьківщини», «Народного фронту» буде говорити «ні». Таких питань є набагато більше. Тут є питання принципу ідеології реформ. Тому що це об'єднує проєвропейський вибір, але це слова про європейський вибір. Це от ми хочемо гарно жити і їздити по таким дорогам. Але чи хочемо ми, наприклад, ну от вам близьке телебачення, скільки мова йде про громадське створення, про роздержавлення? Є єдність? Я впевнений, ні, тому що кожна влада хоче контролювати. Так і засоби масової інформації. Десятки років йде мова про введення або не введення податку на нерухомість. Це принципові, набагато більш принципові питання. І тут немає єдності. Тому справа не в міністрах. І якщо швидко домовляться про міністри, а не проведуться радикальні реформи, то всі міністри разом із Порошенком і Яценюком будуть там, де їх попередники. От це треба розуміти, а не знову говорити про якісь дурнички. Пане Миколо, прошу. Звичайно. Звичайно, що це системність, і нічого. Якщо ми не заберемо то, що складає основу економіки, сьогодні наша демократія є прямою буржуазною. Тобто виграє вибори капітал. Виграє вибори капітал, і всіх міністрів він розставляє з однією метою, аби захистити цей капітал. І потерпаємо одну кризу, другу, третю, і не можемо зрозуміти, що міняти необхідно саму систему. Саму систему і демократії, і виборів, самі принципи, адже у нас виграють гроші. І гроші мусять себе захищати, і вони мусять збільшувати. Збільшувати за рахунок кого? За рахунок власного народу. Дякую за вашу думку. Тобто ми, в принципі, маємо таку ситуацію, коли
та теза, озвучена президентом, вона тепер максимально хочеться забути, тобто, що 10 числа ми будемо мати погоджений текст. Ми маємо два різні тексти. Одні кажуть, що там є текст на 60 сторінок, другі кажуть, що є лише на 3 сторінки. Аналітики кажуть, що, наприклад, згадок про таке принципове питання, як позаблоковий статус або там питання інтеграції в НАТО, взагалі немає ні в одній, ні в іншій угоді, воно максимально обходиться. Тобто ми знову не бачимо єдності, хоча дехто тут каже, що команда і до виборів була об'єднана певними цілями. То чи можемо ми припускати, що той формат коаліції, який сьогодні прогнозується, це основа «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт», вона такою і залишиться? Чи все-таки може змінитися якась конфігурація, як ви вважаєте, от безпосередньо в Верховній Раді? Основа безумовно залишиться. Але якщо немає оцих, ну, не те, що там точок дотику, а є конкретні протиріччя у баченні коаліційної угоди. У політиці, як і завжди в житті, діють фактори набагато сильніші, ніж суб'єктивні бажання того чи іншого політика. Такі фактори на сьогоднішній день є геополітичний фактор. Тобто, що би там не хотів Яценюк, чи Порошенко, чи інші міністри, але на сьогоднішній день уряд України і, відповідно, Україна, її бюджет і все залежить від того, як до неї буде з одної сторони ставитися Європа або світове співтовариство, і з другої Росія. Тому вони змушені будуть діяти в певних рамках, а їх визначає економічні закони. Економічні закони – це точно такі, як закони фізики. Тому ця коаліція безумовно буде існувати. В такому форматі. Наскільки вона буде швидко, ефективно працювати, от оце залежить від суб'єктивного фактора. Чи треба буде переконуватися якомусь міністру тиждень, що необхідно реформи провести, або чи буде думати Порошенко чи Яценюк місяць, що треба цього звільнити, якщо він заважає, чи тиждень досі. От ці. Але і є інша сторона питання. В умовах війни все-таки час інколи грає вирішальну роль. Тому це дуже такий складний процес. Стратегічно ми нікуди не дінемося, але можемо програти в часі, і це може бути велика біда. Хочеться трошки нас масштабувати до перспектив і взагалі варіантів розвитку подій тут у нас в області, оскільки зміни торкнулись вже і нашого краю, і органів влади. Зокрема, пропоную коротенький сюжет про останню сесію обласної ради, після чого продовжимо обговорення в студії. Чергова сесія обласної ради починалася, як і зазвичай, із кількох поточних бюджетних, майнових та господарських питань. Однак вже за годину після короткої перерви депутати почали голосувати за кадрові зміни у складі ради. Передусім розглянули заяву Василя Брензовича про відставку як заступника голови ради. Відтак Іван Балога оголосив про припинення своїх повноважень голови обласної ради. Перш за все хочу подякувати за те, що ми з вами пропрацювали 4 роки. Дякую за ту довіру, яку ви мені 4 роки тому назад виразили. Дякую за ті легкі, середньої сложності і складні часи періоду, коли ми з вами пережили. Один другого ми вчили, один другого ми критикували, але в критиці, в роботі я розумію, що кожен із нас передбачав найбільше зробити для свого виборця. Очолювати роботу ради запропонували двом депутатам. Фракція «Єдиного центру» висунула кандидатуру Володимира Чубірка, а фракція «Батьківщини» – Андрія Сербайла. Я усвідомлюю, що в цій залі принципи питання голови обласної ради вже вирішені. Усвідомлюючи, що шансів сьогодні в мене немає, я знімаю свою кандидатуру на претендента на посаду голови обласної ради. А вам, Володимир Володимирович, щиро і від душі бажаю, щоб те, про що ви говорили, і під час нашого спілкування, і під час Майдану Ужгородського, і взагалі, щоб воно реалізувалося не тільки на словах, а реалізувалося в щоденній кропіткій праці на благо
наших краян. Процедура обрання нового голови обласної ради передбачає таємне голосування усіх зареєстрованих на сесії депутатів. Тому оголосили перерву. Обранці голосували за закритими дверима. Офіційний результат оголосили відразу. Утрималися від голосування 1, проти 2. Всього отримало бюлетнів і взяли участь в голосуванні 86. За кандидатуру Володимира Володимировича Чубірко проголосували 83 депутати Закарпаття. Перша заява новообраного голови на посаді – втілювати план децентралізації влади та готуватися до прийдешніх місцевих виборів. Я рахую продовжити ту роботу, яку ми проробили. Це закумулювати сили обласної ради, депутатського корпусу та об'єднання з адміністрацією, підготуватися до наступного року, да, проконтролювати ті питання, які в цьому році були не вирішені, довирішувати їх, обрати заступників, скоріше всього, тому що горжусь тим, що з обласної ради у нас пішли в депутати і заступник також, готуватися до децентралізації і намалювати план підготовки до наступних виборів. Паралельно із кадровими рішеннями депутати голосували і робочі питання. У зв'язку із численними зверненнями громадян депутати повторно звернулись до Кабміну із проханням виділити з державного бюджету кошти на закупівлю житла для сімей загиблих закарпатських військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Отже, такою була сесія обласної ради. Відставка голови і заступника голови в зв'язку з виборами і їх результатами, будемо так говорити. Отже, пане Михайле, перше питання у мене до вас. Оскільки пан Цирбайло з трибуни заявив, що ще до початку голосування питання обрання вже було вирішено, то в мене питання, чому фракція все-таки висувала пана Цирбайло на ці вибори? І друге питання, чи справді так все було однозначно до виборів і зрозуміло, хто власне переможе. Це Андрій Андрійович сказав у своєму виступі, мабуть, десь інтуїтивно він відчував, що конфігурація сил в Закарпатській обласній раді не набагато змінилася з того часу, як її обрали. Певна специфіка в Закарпатті є, і якщо десь на загальнодержавному рівні вже шляхом вибору і президента, і Верховної Ради ця конфігурація помінялася, то у нас на Закарпатті це ще не сталося. Будемо чекати місцевих виборів, будемо дивитися по їх результатам. Вибори голови відбулися на безальтернативній основі, тому що Андрій Андрійович свою кандидатуру зняв. Політична партія «Єдиний центр» замість Івана Івановича запропонувала кандидатуру Володимира Чубірка. Він набрав, ви бачили, переважаючу більшість голосів і став новим головою Закарпатської обласної ради. Є зараз у нас період переформатування повноважень. І, звичайно ж, цей процес продовжиться. Як це буде відбуватися на Закарпатті, будемо дивитися за перебігом подій і бачити результати. У нас є глядач, який додзвонився. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Алло. Алло, ви в ефірі, будь ласка, говоріть. Алло, ви в ефірі, зверніться, будь ласка. Певні труднощі з зв'язком, можете спробувати перетелефонувати нам, продовжуючи обговорити сесію. Пане Миколе, ваше враження від сесії, яка відбулася, від виборів голови? Верховна Рада може повчитися створювати коаліцію нашої обласної ради. З певним сарказмом, я бачу, ви це говорите. Звичайно. Трошки розшифруйте. Чому сарказм? Було зрозуміло глядачам. Стабільність – признак майстерності. Дякую за вашу лаконічну відповідь, пане Віктор. Я продовжу. От маємо чітку ілюстрацію, порівняння. Що більше насторожує? Мене особисто набагато більше насторожує одностайність в обласній раді. У мене виникає питання, де ті 30 чи 40 депутатів, які складали партію регіонів, партію влади. Вони швиденько побіжали прогнутися перед новою владою. Це ефективно? Ні. Тому що я нічого не маю проти, більше того, я ніколи не симпатизував, скажімо, партії регіонів, і мені ближче політичні сили, які тепер у владі. Але нічого хорошого в тому, що вони мають монопольну владу, для них не буде. Коли вони будуть в тепличних умовах,
вони самі хочуть чи не хочуть нароблять помилок набагато більше. В цьому є сила демократії. Тому, і знову таки, не єдиний центр треба обвинувачувати в тому, що 83 за них проголосувало. Єдиний центр робить все, щоб збільшити підтримку. Але в мене виникає, що це за депутати, і де їхня позиція. За ними люди стоять, десятки людей, сотні. От ми маємо таку модель влади. Тому, чесно кажучи, мені набагато ближче, коли ведуться дискусії, і коли це не затягування часу, це вироблення рішень. Сьогодні рішення в обласній раді будуть вирішуватися в кабінеті трьома людьми. Які це будуть рішення? Я думаю, що це не будуть оптимальні рішення. Пане Андрій, ви погоджуєтеся з такою думкою? І ваша оцінка? Абсолютно погоджуюсь з Віктором. Що тут дивуватися? Сімейний підряд в дії. Чотири брати в Верховній Раді, кум – голова обласної ради, людина з партії – голова обласної державної адміністрації. Ну, це все сказано. Тобто зараз буде підготовка до місцевих виборів. Це всі люди на ключових посадах для того, щоб підготуватися до місцевих виборів і взяти тотальний контроль монополію влади в свої руки в Закарпатті. Пане Вікторе, ваш коментар, будь ласка, і от якраз в ключі підготовки до місцевих виборів, тому що новообраний голова обласної ради сказав, що це два пріоритети – децентралізація і підготовка до виборів. Ваша оцінка якби сесії і взагалі прогноз можливий? Це цілком очікувано, в принципі, була саме таке, тому що, в принципі, кандидатура Володимира Чубірка вже давно було про неї відомо. І ніяких несподіванок, в принципі, не було. Хоча тут я десь погоджуюся з Віктором Володимировичем, да, така одностайність вона десь здивувала. От як ви думаєте, от чому так себе повели колишні регіонали, скажімо? Ну, важко. Тобто це вже проведена робота серед депутатів? На жаль, не знаю тих кулуарних домовленостей. В принципі, того ж дня можна відзначити єдине. Була створена нова депутатська група в обласній раді. От, я так розумію, що в подальшому все ще буде стояти питання, можливо, тобто про президію воно було відтерміновано, можливо, ще якісь питання в діяльності саме обласної ради і, можливо, якась конфігурація в цьому форматі. Прошу змінитися. Я хочу додати, я хочу в зв'язку з цим пригадати, це десь грудень місяць минулого року, коли почалися перші, коли побиття студентів на Майдані. Тоді обласну раду намагалися, щоб обласна рада проголосувала за засудження уряду, за те, щоб його попросити піти в відставку. І ці регіонали ніби тоді проявляли велику стійкість. А що насправді, ми бачимо, яка їхня стійкість – страх. Оце проблема. Тобто людьми, на жаль, депутатами на місцевому рівні править страх. Тому якихось серйозних рішень від них очікувати не треба, не можна. І тут сьогодні зрозуміло, найшвидше провести місцеві вибори. Зразу. Ну не можна завтра, на жаль. Але весною треба переобрати всю систему місцевого самоврядування, тому що... Передувати реформи, а то на старій базі, якщо робити... Тут є чітке визначення, і воно не сьогодні придумано. Болото, політичне болото, а на болоті нічого збудувати не можна. Очевидно, що підходити до виборів, ну, принаймні, місцевим громадам би хотілося зі зміненим законодавством, зокрема, про вибори місцевих рад, депутатів, міських, селищних голів. Але чи можемо ми чекати цього, тих змін і реформ від нової Верховної Ради, це теж питання. От я, пан Павла, хочу залучити. Ще не так давно ви були активістом, сьогодні ви новообраний сільський голова. І от ми зараз готуємось активно до виборів місцевих. То чи бачите ви можливим провести вибори місцеві по-новому, коли, в принципі, мало часу буде і коли, в принципі, нічого не змінюється на загальнодержавному рівні? Потрібні зміни. Очевидно, але як діяти? І необхідно проводити вибори на місцевому рівні. Тобто навіть якщо вони будуть по старому законодавству? Можливо зробити по старому законодавству. Треба змінювати людей, змінювати підходи. Треба, щоб до влади приходили люди з новими баченнями.
Чи можливо це тоді, коли не буде реформи, не буде змінене законодавство? Ну, я маю на увазі, якщо знову залишиться мажоритарка, якщо знову залишиться реформа, списки партій. Ви зрозумієте, реформа закрити. Місцевого самоврядування, реформа закону про вибори – це довгий процес. Необхідно робити щоденно, думати про це, як міняти. Але для цього, щоб поміняти, треба прислухатися до нас, до громад. Тобто в процесі реформування мають брати участь сільські голови, депутати сільських рад, вносити якісь свої пропозиції. Угу. І саме певне тому... замкнене коло. Нам треба змінити вибори, для цього треба провести децентралізацію. Нам треба провести децентралізацію, для того треба провести нормальні вибори і вибрати тих, хто зможе провести реформи. Як бути, поки що важко зрозуміти. Я репліку на рахунок закону. Не так важливо міняти, жодного закону не є ідеально. Треба, щоб був стабільний. Якщо є тепер такий закон, як він є, то треба, щоб він був... Від виборів до виборів тоді виборці навчаються, і неважливо тут мажоритарна чи пропорційна. Зміни під кожні вибори закону – це є головний дезорієнтир виборців. Тому що тоді не зрозуміло, де хто несе за що відповідальність. Та незалежно, буде кращий закон. Де є гарантії, що він буде кращий? Новий – це не обов'язково кращий. Мова йде про те, що необхідно змінити, перезавантажити місцеві органи влади. По якому закону? Це питання другорядне. Пан Микола, у вас є реакція? Я бачу, ви реагуєте так активно. От ваша думка з цього приводу. Чи можна сподіватись на те, що місцеві вибори, якщо вони навіть весною цією пройдуть, змінять щось на місцях? Ви знаєте, я вірю тільки в ті зміни, коли люди усвідомлять, що є таке пряма демократія, що таке Верховна Рада. У нас люди відокремлені, за них згадують тільки, якщо треба піти на Майдан і вигнати Януковича. Коли Януковича виганяли, треба було дуже різко інтегруватися в Європу, вигнати Януковича. Тепер, коли війна, гинуть люди, не можуть створити коаліцію. Але це ті люди, які робили революцію. Там, може, треба було до того порадитися, хто ким буде, а так робити. Не знаю, можливо, нам треба вже лягти повністю на ґрунт. І тоді кожен громадян почне усвідомити, що щось треба міняти, що не можуть до тих пір, доки будуть вибирати гроші, нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Я пропоную зараз переглянути сюжет, який стосується от одного з наших гостей безпосередньо, а точніше тої громади, яку він представляє. Мова йде про довгу перипетію з намаганням відсторонити від виконання обов'язків голови Онуківської сільської ради і про судові різні перипетії. Увага, сюжет. У Львівському апеляційному адміністративному суді розглянули Онуківську справу. Колишній сільський голова вимагає відновлення на посаді, з якої його звільнили за корупційні діяння. Минулого року чиновник скористався службовим становищем і віддав земельну ділянку своєму синові. Ужгородський міськрайонний, а згодом і апеляційний суд це підтвердили. Сам Віктор Дмитрук не визнає себе корупціонером. Звісно, не визнаю. Не визнаю, тому що в цій корупційній діяльності, в чому мене звинувачують, значить, всі депутати, всі, хто голосував за це рішення 26 грудня 2012 року, крім одного, Яночко, всі мають бути звільнені. Посилаючись на рішення суду, що сільський голова такий корупціонер, депутати усунули його від виконання обов'язків. Проте чоловік каже, по-перше, було порушено процедуру звільнення. Та й за таке правопорушення не звільняють із посади, тому й подав до суду. Це адміністративне правопорушення, воно не передбачає звільнення з посади або відсторонення від роботи. Воно не передбачає. Воно відноситься до корупційних правопорушень, але не має ознак корупції. Відстоювати свою правоту приїхав не тільки виконувач обов'язків Онуківського сільського голови, а й десяток сільських активістів. Вони кажуть, не хочуть, щоб селом керував корупціонер. Та й запевняють, рішення звільнити голову було законним. Ми його звільнили згідно законодавства. Було дотримано всіх процедур звільнення згідно закону України про місцеве самоврядування, а також про службу в органах місцевого самоврядування. Йому здалося, що ми звільнили його неправильно. Відповідно, він звернувся до суду для поновлення на роботі. У суді екс-голова Онуківської сільради Ужгородського району заперечував причетність до корупційних схем. Відповідно, не визнав законності свого звільнення та наголошував, що хоче повернутися на колишню посаду. Він вже не може визнавати
те, що він не є корупціонером, адже відповідно суд його визнав таким, і це рішення набрало законної сили. Також він був внесений в єдиний державний реєстр осіб, які скоїли корупційні правопорушення. Поки що Львівський апеляційний адміністративний суд не прийняв остаточного рішення. Засідання продовжать 5 листопада. А доти у Оноківцях вже оберуть нового сільського голову. Вибори відбудуться 26 жовтня. Та найголовніше, що кожна сторона впевнена у своїй правоті. А тому люди готові судитися і далі. Для того, щоб не було беззаконня в Україні, я дійду до Європейського суду. Ми будемо подавати касацію до Києва. Ми впевнені у тому, що ми прийняли рішення законно, воно відповідає всім нормам чинного законодавства. Відповідно, ми будемо оскаржувати, якщо цей суд прийме рішення на користь Дмитрука Віктора Танасовича. Ось така була історія цього конфлікту. Вчора вже відбулось засідання Львівського апеляційно-адміністративного суду. І ось, власне, чим ця історія завершилася. У Львові суд завершив розгляд справи екс-голови Оноківської сільської ради про поновлення на роботі. Суд, розглянувши всі факти, дійшов висновку. Рішення попередньої інстанції залишити без змін. У справі за позовом Дмитрука Віктора Танасовича до Оноківської сільської ради про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу ухвалив. Апеляційну скаргу Дмитрука Віктора Танасовича залишити без задоволення, а постанову Закарпатського окружного адміністративного суду у справі номер 807/807/14 без змін. Таке рішення суду можна оскаржити протягом 20 днів. Віктор Дмитрук ще на початку судового засідання запевнив, що так і зробить. Представники сільської ради кажуть, відступати теж не будуть, готові й надалі відстоювати свою позицію, бо впевнені, звільнили колишнього керівника відповідно до закону. Перша інстанція показала, і друга інстанція апеляційна показала, що ми його звільнили цілком законно. Відповідно, я взагалі не бачу сенсу йому далі продовжувати судитися з нами. За той час, поки справу розглядав Львівський суд, у селі обрали нового голову. Тому навіть у разі перемоги екс-очільника Оноківців у суді вищої інстанції, йому прийдеться оскаржувати ще й результати виборів. Треба буде оскаржувати самі вибори. Також є ще питання щодо кримінального провадження, яке знаходиться у Жмурському міському суді. По закону прокурор, як обвинувач, має відсторонити його відповідним клопотанням і ухвалою суду від виконання його обов'язків. Тобто, фактично, навіть якщо він поновиться і оскаржить результати виборів, які були проведені в Оноковцях, то також залишається питання щодо кримінального провадження. Інша сторона конфлікту відмовилась коментувати ситуацію. Відтак, згідно рішення суду, Віктор Дмитрук не працюватиме сільським головою. Отже, як бачимо, апеляційну скаргу пана Дмитрака Львівський суд не задовільнив, отже, на роботі його не поновлять. Очевидно, що він буде подавати скаргу до касації. Пане Павле, я так, з ваших же слів в сюжеті, ми розуміємо, що ви до цього готові, але от, ваша оцінка, якби, всього цього, і навздогін питання, вас обрали тепер на проміжних виборах. Так. Якщо навесні будуть чергові вибори, знову переобиратимуть сільського голову? Звичайно. Угу. І от щодо, власне, того конфлікту, який завершився вчорашнім рішенням Львівського суду. Конфлікт виник чисто із позиції цієї людини, Віктора Танасовича. Ми звільнили його цілком законно, згідно того, що він був визнаний винним у діяннях корупційних. Відповідно, ми провели сесію і його відсторонили від роботи. На даний момент існує ще одна справа в міськрайонному суді, вже кримінальна, де там йому інкримінують відразу 5 статей з важкими наслідками. Так що, угу, я думаю, що йому немає ніякого сенсу на сьогоднішній день продовжувати судитися, відновлюватись на роботі. Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. До речі, глядачам нагадую, якщо ви хочете щось прокоментувати, ви можете дзвонити нам у прямий ефір. Телефони час від часу з'являються на ваших екранах. Зараз хочеться поговорити про районні державні адміністрації в Закарпатті, оскільки напередодні виборів теж змінились всі їхні голови. Там були призначені, 12 як мінімум, було призначено тимчасових виконуючих обов'язків. Зараз нове керівництво обласної ради і облдержадміністрації активно їздить і представляє чомусь тимчасово виконуючих обов'язків, що теж не дуже зрозуміло, навіщо вся ця процедура. Як ви бачите, чи будуть якісь зміни по вертикалі державній, зокрема, голови райдержадміністрації ще до виборів, чи ті, кого призначив президент своїм указом 24-го, залишаться там і до весни, і все-таки будуть забезпечувати виборчий процес на місцевих виборах? Пане Вікторе, прошу.
Це ота величезна проблема, яка повторюється від виборів до виборів. Є принцип, що існуюча влада повинна проводити зміни не для себе, а для наступників. Що я маю на увазі? Дуже коротенький екскурс в історію. Партія регіонів, сама назва «Партія регіонів» йшла до своєї перемоги, до повної влади з тим, щоб віддати владу в регіони. Її виборці довіряли. Що вона зробила? Повністю централізувала владу. Сьогоднішня влада, зокрема Порошенко, і ці парламентські вибори, абсолютна більшість партій йде з тим, що необхідна реформа місцевого самоврядування аж до ліквідації держадміністрації. Але паралельно ніхто владу не віддає. Навпаки, от бачимо це призначення районних адміністрацій. Зрозуміло, що сподівають, та поки там суть до діла, де ми то і ще. Тому, але ж треба щось робити, необхідно робити. Тому все-таки реформа місцевого самоврядування, вона, ну, перезріла. Але чекати про те, що сьогоднішня влада її проведе і сама позбавить себе повноважень, це наївно. Без тиску суспільства в цьому є зміст демократії. Тому суспільство може сьогодні тиснути на цю вже існуючу владу з тим, щоб, по-перше, провести ці вибори місцевої ради і з новими повноваженнями. Без тиску суспільства нічого не буде. І це я ще раз тому повертаюсь, набагато важливіше, і я впевнений, в цьому немає єдності навіть в сьогоднішній коаліції. Як провести, в тому числі, реформу місцевого самоврядування? Які повноваження мають мати виконкоми чи держадміністрації? Хто має чим керувати? Це набагато важливіші питання, ніж прізвище міністра, чи заступника, чи щось, чи губернатора, чи таке. І от ця проблема, вона не вирішується, а суспільство відволікають. Давайте будемо обговорювати прізвище прем'єра, чи заступника, чи якийсь там корупційний скандал Івана Сидоровича. Зрозуміло. Пане Андрію, яка ваша оцінка цього указу і призначення тимчасових виконуючих обов'язків? І як до юриста до вас питання, от в таких речах чи не правильніше, або чи не так говорить закон, що обов'язки повинні перекластись на першого заступника? Ну, наприклад, чи справді треба було призначати тимчасових виконуючих обов'язків, і ваша от оцінка цьому рішення, 12 людей поміняно на високих керівних посадах напередодні виборів? Ну, по-перше, взагалі дійсно не бачу доцільності взагалі існування такої посади, як голова райдержадміністрації, оскільки є райради, які можуть обрати, ну, це знов повертаємося до реформ, щоб обрати виконком, який би фактично керував вже виконавчий комітет, керував би різними галузями. Але дійсно нічого поки що не змінилося, і цей штучний ця штучна інституція, вона зроблена для того, щоб адміністративним речагом, важелями якось впливати на ті чи інші речі. Щодо осіб, які призначені, ну, знову ж таки, повертаємося до того, що це практично всі люди, які належать одній політичній партії. Це, ми вже говорили про це. Щодо чисто юридичного питання щодо тимчасовий керівник, ну, тут це право президента. Президент призначає указом і, ну, може першого заступника призначити, може іншу особу. Тут, ну, я не бачу ніяких порушень щодо юридичних якихось норм. Пане Михайле, а як ви оцінюєте той факт, що, скажімо, там найвищі керівні особи області представляють офіційно на таких урочистих засіданнях тимчасових виконуючих обов'язків? Чи не викликає це у вас якихось там, скажімо, там вражень, і взагалі ваші враження від цих подій? Ну, я думаю, що це трохи перебільшено. Ми йдемо за інерцією тих процесів, які відбувалися там рік назад, два, три. І якби важелі впливу, вони існують, але суспільство вже пішло далі. Політикум не встигає, знову повторюся, політикум не встигає і думати про те, що
підпорядкувавши собі вертикаль влади, яка вже відмирає, можна досягнути якогось ефективного результату, це помилково. Насправді, саме на цю вертикаль влади і накопичується незадоволення тою ситуацією в країні, яка вона відбувається. У нас голови адміністрації можуть керувати керівниками комунальних підприємств. Обласна рада зараз перебирає важелі впливу на це. І чи готові ці менеджери, які працюють в статусі ВО, виконувати адміністративні функції, чи готові вони працювати в умовах, коли суспільство чекає вже зовсім іншої роботи? Ну, я сумніваюся, що це буде ефективна робота. Тому, справді, реформа місцевого самоврядування вже не то, що там перезріла, вона ще місяці 2-3, вона просто вибухне, і люди почнуть самі встановлювати по областям свої якісь локальні порядки, якщо центральна влада до цього не прислухається і не почне проводити її планово і якомусь зрячому режимі. Пане Вікторе, очевидно, що поки що не оголошені місцеві вибори, там позачергові чи чергові, але всі до них вже активно готуються, бо і експертне середовище, і політикам прогнозують, що вони вже в березні відбудуться цього року, навесні. То як ви бачите ту диспозицію сил, з якої Закарпаття підійде до цих виборів? Чи будуть вони проблемними тут? Чи буде висока конкуренція? І чи зможуть нові обличчя, нові люди при старій системі виборів все-таки прорватися у Раду, аби привносити з собою якісь зміни? Скажімо так, мабуть, варто десь розділити то певні очікування, які, знову ж таки, казали, да, у нас сьогодні ж день фактично в області сталася так ситуація, що є одна потужна політична сила, яка фактично контролює на сьогоднішній день, тобто як і виконавчу владу, так, ну і законодавну обласну раду. І, в принципі, десь є очікування, що саме місцеві вибори можуть стати десь тим поштовхом для того, щоб створити їм конкуренцію і насправді десь переформатувати в цьому плані. З іншого боку, відверто кажучи, наразі ще не видно все ж таки тих сил, які це можуть зробити. Це єдине, що можливо вони є, можливо вони все ж таки готуються, але поки ми, на жаль, не бачимо цього процесу. Чому я про це кажу? Приклад. Попередні керівники районних адміністрацій усі фактично призначалися шляхом обговорення їхніх кандидатур громадськістю. Зараз переважна більшість, тобто відбулася заміна, ніхто з громадськістю фактично їх не обговорював. Хоча є протестні настрої, зокрема, є, там Тячів, Рахівщина, там були протести. Але їх мінімум. Раніше це було по кожному, і в кількох випадках навіть там мова йшла про те, що людина майже була призначена, її відкликали, тому що були заперечені і так далі, тому подібне. Тобто тут ми бачимо все ж таки десь певний відкат і від цього, певних демократичних процесів. І саме політичні сили інші, я кажу не лише про громадські, а інші політичні сили чомусь не проявляють в цьому плані якоїсь активності, не намагаються це зробити. Хоча це, в принципі, як на мене, можливо, десь було показово. Тому, на жаль, не хочеться нічого прогнозувати, але можливо, вибори на Закарпатті, незважаючи на там якісь зміни, чи що місцеві пройдуть, майже подібно до того, як воно відбувалося у 2010 році. Пане Вікторе, як вважаєте ви, тому що багато було тих кандидатів, яких експерти називали участь у цій парламентській кампанії, якраз підготовкою до місцевих виборів. Чи вважаєте так само ви? І щодо сил, які вийдуть на старт перегонів місцевих? Ну, безумовно, що вони не то, що підготовка, це самостійні вибори, але вони показують уже настрої, безумовно, вони будуть впливати на перебіг місцевих виборів, це речі зв'язані. Але тут в зв'язку з цим я ще акцентую, вже говорилося про це багато, на ролі там єдиного центру, і як у нас сформовано справді, так сталося, що сьогодні єдиний центр монополізував. Але я ще раз хочу підкреслити, це не вина єдиного центру. І це не проблема єдиного центру. Більше того, як це сталося? Партія регіонів, яка мала владу в всій країні, жорстко концентрувала владу в Закарпатті. Всі керівники районів були змінені. Єдиний центр в цей час витримав жорстку опозицію. Ми пам'ятаємо скандал з Мукачевим, коли там міняли всі. Він витримав і витримав як політична сила. Партія регіонів зникла з обрію політичного. Батьківщина
розвалилася, залишилися якийсь там, вибачте за огризок. Удар по великому рахунку і не був в Закарпатській області представлений. Ну, єдина була більш-менш структурована партія, крім єдиного центру, це була партія регіонів, яка мала владу, і виявляється, вона була не політично структурована, а прив'язана до влади. Що трапилось? Всі розвалилися, залишився єдиний центр як системна політична організація. Тому влада просто впала єдиному центру. Безумовно, він буде мати перевагу. Але в цьому я ще раз хочу наголосити. Це є величезна проблема самого єдиного центру, якщо він, ці люди повірять у свою всесильність, незмінюваність. Їх буде точно така чекати доля, як і будь-якого монополісту. У нас є глядач, який додзвонився. Добрий вечір вам. Ви в ефірі. Алло. Добрий вечір всім. Добрий вечір. Я от збіжав в Донецьк, знаєте, і аналізую зараз. Смотрю, що на Україні, на Закарпатті відбувається одно і те ж. Всі ті ж залишаються лица, нічого, в принципі, не міняється. І хочеться вже побачити, ну, хороших людей, які якось радикально мислять, але, к сожалению, не видно. І люди навіть не змогли проголосувати за цих радикалів. А так від себе хочу сказати, от чоловік у вас там, бізнесмен, Желтані, спасибо йому, тому що прийняв, два місяці терпів, нас кормив, кришу над головою дав. Ну, спасибо по-чоловічески. Дякуємо вам. Дякуємо вам за ваш дзвінок. Ось така думка людини, яка переїхала з сходу України на захід. І ось те, що ви говорите про узурпацію влади, мені вже страшно, що на місцевих виборах ми отримаємо таку ж саму мажоритарку, де нам будуть казати, а ось ці 5 округів не мають альтернативи. Ну, це дуже страшно, насправді, коли на виборах немає вибору. Пане Михайле, прошу, ваша думка. Я хотів би додати репліку стосовно монополізації чи стосовно ролі інших політичних сил. Значить, на Закарпатті тривалий час ми маємо ситуацію, коли політична влада в області має приналежність, да, двом бізнес-структур чи бізнес-суспільствам. Одне бізнес-суспільство, які виходили з політичної влади, здобуваючи почергово в Києві. Да? І те, що стосується інших партій, чи Батьківщини, чи фронту Народного фронту, чи Удару, це те, що несистемність перебування при владі не дало можливість вирости на теренах Закарпаття цим відгалуженням, да, з київських політичних партій. Наскільки це добре для Закарпаття, сумніваюсь. Конкуренції в цих умовах не було, а ті політичні, ті структури, які гуртувалися навколо партії регіонів, зараз дезорієнтовані, зараз вони скомпрометовані і серйозного впливу на життя в області мати не будуть. Чи це, як ситуація поміняється, саме тому кажу, що потрібні місцеві вибори для того, щоб на місцях молоді лідери десь показали себе і відбулася та заміна влади, як маємо в колегу тут в студії, який виграв вибори в Оноківцях, і саме це є шансом для Закарпаття отримати якийсь поштовх. І буде поштовхом і в економіці. Черговий додзвонювач на лінії у нас. Добрий вечір вам, ви в ефірі. Алло. Алло. Алло, ми чуємо вас. Говоріть. Алло. Так, так. Зверніться, будь ласка, ви в ефірі, ми вас чуємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я звернуся до присутніх, шановних присутніх. Скажіть, будь ласка, коли вже наш закарпатський народ вибере собі керівника з Закарпаття, вибере, не там призначено Порошенком, який Порошенко не знає, хто такий там, як він, а народ вибере з нашого. Як ви думаєте? Дякую, дякую за ваше запитання, воно зрозуміле. Питання, яке стосується, знову ж таки, адміністративної реформи, але це дуже довга, кропітка робота. Прошу, пане Віктор. Ну, що тут? Народ Закарпаття вибрав своїх представників повноважних. Це якраз те, про що каже пан Михайло. Нам необхідні ці вибори. Але все-таки тут репліку я ще все-таки скажу. Можна по-різному. Балоги, сім'я. Балоги на який ресурс спиралися? На місцевий ресурс повністю. І один депутат, який, говорять, один знайшовся в Ужгороді, який зумів протиставити
ну, щось балом, мовляв, в Ужгороді, на який він ресурс спирався. Абсолютно не на місцевий, а повністю на київський ресурс, починаючи від грошей, технологій і все. Тому при всьому, от тут ми бачимо парадокси, да? Ми говоримо, народ має обирати, народ обрав. Ні, не добре обрав. Треба такого, як я хочу. Тобто я народ. Ну це пане Андрій, такі... у вас була реакція, прошу, можете її озвучити. Ні, я просто, я б не ставив взагалі єдиний центр на рівень тих партій, про які ми зараз ведемо розмову. Єдиний центр – це фінансово-олігархічний клан, можна сказати так, який любими методами, способами йде до влади. Чи це підкуп, чи це гроші, чи там гранати, все що завгодно, але вони хочуть, жаждуть власті. Все. Цим все сказано. Точно так, як партія регіонів, і точно так, як і інші партії. А в даному контексті я мав на увазі, що єдиний так, центр... Єдиний центр не має взагалі, скільки? 2% по вашому соцдослідженню? Єдиний центр спирається... Ми зараз говоримо про місцевий центральний, на місцевий ресурс. На відміну більше жодна партія, жодна, ні Батьківщина, ні УДАР, ні регіони, ніхто не спирається на місцевий можливо, ресурс. Можливо, нам варто очікувати якихось місцевих об'єднань на цих виборах наступних? Це інша справа. Так, це не справа єдиного центру організовувати Батьківщину, УДАР чи партію регіонів чи Самопоміч. А у нас партії організовуються таким чином, що приїхав київський, якийсь домовився з шефом, приїхав сюди і каже, я представник київської партії. І все. А організації, по суті, тут немає. От в чому. Тому вони такі і слабенькі. Віктор, прошу. Це просто різні моделі, скажімо так. Ми можемо побачити, наприклад, на Волині це постійна перемога там олігарха Єдеремєєва, Вінницька область Порошенка і так далі. Тобто це десь зрозуміло. Тобто певна територія, на якій вони звідти родом, або там, ще за яких причин. Це якась така незрозуміла традиція. І зовсім інше, це коли вже йде безпосередньо технологічний якийсь процес, який не пов'язаний з цим. З прив'язкою конкретно до цього і так далі. Це різні десь парадигми. Хоча в принципі, для того, щоб насправді представляти цей регіон, насправді, щоб відстояти його інтереси, незалежно від того, яка там реформа буде і не буде, насправді варто спиратися саме на місцевих жителів. Але тут, як то кажуть, в будь-якому випадку, тобто і в одній, і в іншій є певні свої позитивні і негативні моменти. Зрозуміло. Ну і оскільки нам не так багато часу залишається в ефірі, то наступне питання воно може десь по-простому, по-дилетантському прозвучить, але як ви вважаєте, хто буде наступним губернатором? Бо про це багато говорять в інтернет-просторі, Фейсбук-мережа активно обговорює. Хтось каже, що Пацкан повинен стати губернатором, бо він показав гарний результат тут. Хтось каже, що Балога вирішуватиме, хто буде губернатором, а так відтак нічого не зміниться. Ваше враження, чи варто очікувати зміни керівника області, бо губернатора в нас немає, є керівник Закарпатської області державної адміністрації десь найближчим часом, можливо, до виборів місцевих, чи все-таки конфігурація на місці в основному, в головному органі влади не зміниться? Ваші думки, пане Михайло? Ну, якось не задумувався над даним питанням, ще раз кажу, що неважливо прізвище менеджера, важливо, щоб проводилася робота, і для цієї роботи треба згуртуватися всім, і депутатам обласної ради, і депутатам місцевої ради, бізнес і політичному середовищу нашого краю. Пане Павло, як ви відчуваєте, що говорять в середовищі активістів громадських? Я також не дуже цікавився цим питанням, але я думаю, що в ближайший час особливих змін не будемо чекати. В зв'язку з тим, що дійсно потрібно готуватися до місцевих виборів, потрібно показувати якусь роботу цій владі, якщо вона хоче в майбутньому ці вибори вигравати. Відповідно, змін не будемо чекати. Пане Миколо, ваша думка яка? Якщо буде продовжуватися так само довге створення коаліції на фоні загального збідніння, знищення людей. При цьому єдиний центр, ми бачимо, зумів вистояти, концентруватися, да? То можливо, і якщо все так буде йти, звичайно, ми побачимо губернаторами тих людей, які будуть спроможні на той момент. Пане Андрію, ваша думка з цього приводу? Я би ув'язав тут питання все ж таки з коаліцією також, оскільки тут знов-таки подає прем'єр-міністр кандидатуру, призначає указом президент. Тобто, якщо тут буде консенсус,
Щодо кандидатури, то, можливо, і інша фігура буде очолювати область. Якщо... Очевидно, треба зрозуміти, хто стане прем'єром і якої форми буде, так, формату які буде коаліція. Будуть домовленості. Пане Вікторе. Якщо президент і прем'єр хоче створити ще одну проблемну точку, тоді вони підуть на зміну губернатора, але у нас розумний президент і зовсім далеко не глупий прем'єр. 83 голоси за голову обласної ради показали, що сьогодні, хто сьогодні представляє реально владу в область. Тому ну, це запустити якийсь владний конфлікт. Я не думаю, що це навіть ну, це від скуки можна таке собі зробити ще одну проблему, для чого кому. Тому жодних змін до місцевих виборів очікувати не доводиться. Тим більше, що влада ще не сформована. Абсолютно більшість управлінь не сформована. Вона розбалансована. Тому тут не до того, щоб гратися в прізвище. Ні, так я погоджуюся. Єдине, що можливо ще додати, то в принципі на сьогоднішній день я не знаю, чи настільки вже велика вага цього, крім, ну, як єдине, це можливо певний ресурс під місцеві вибори. От, тобто, коли певна політична сила контролює всю повноту влади, тобто вона може десь впливати певний так званий адміністративний ресурс або щось подібне. З іншого боку, ми знаємо, ми очікуємо, тут також варто розуміти, реформу державного управління, реформу більшості відомств, яку нібито має вже відбутися, про це також йде мова, і можливо з нового року воно таки почнеться, і в тій ситуації я навіть не впевнений, що буде реальна можливість для якоїсь тиску. Ну, подивимося. Що ж, товариство, мало часу залишається. Я прошу певних підсумків. Сподіваюсь, вони будуть переповнені оптимізмом. Хочеться в це вірити. Пане Миколо, прошу ви. Я думаю, що людям, нашим людям потрібно продовжувати процес демократії, на який ми стали. Адже ми всі якось забули, і за чого все почалося, і для чого. І народ залишається і має бути джерелом влади. Бо якщо він відсторонений, то він тільки оплачує революцію, як оплатили сьогодні ми. Прості люди, так? От і все. Тобто, і чи буде реформа адміністративна, це залежить від людей. І я сподіваюся, що вони будуть думати не тоді, коли не будуть мати вже що їсти, бо це вже буде запізно. Спасибі вам за вашу думку, Віктор Пащенко. Ну от ми, я думаю, найоптимістичне, хоча я не знаю подробиці цього питання в Онуківцях, але я думаю, що от це модель. Не маємо ми розбиратися тут із Закарпаття глибоко, що робиться в Донецьку чи у Кіровограді, а із Києва не мають тут. Громада вирішила свої питання з владою. Вона краще знає свого керівника. Вона ці питання, і це її повноваження. І так воно має бути. Оце є реальна модель влади, коли вона вирішується на місцях, процедурно і таке інше. Тому іншого шляху, ніж віддати владу на місця, немає. Це не є безболісний процес. Не треба перебільшувати або ідеалізувати народ. Він також робить помилки. Але йому треба все рівно давати ці повноваження. Він буде помилятися, виправляти. Це його відповідальність. Якщо ми будемо чекати від Києва, чи тим більше від Брюсселя, то будемо чекати, ніколи не дочекаємось. Дякую вам, Віктор Лазарик. Ну, все ж таки, події останнього року показали, що суспільство буде собі здатне на багато. Здатне до певних змін. І в першу чергу здатне до пошуку консенсусу. Відповідно, тут, мабуть, не варто звертати оберти і в цьому напрямку рухатися. Тоді, можливо, і центральні органи влади також зміняться і прийдуть до цього. Дякую вам. Павло Машика. Дійсно, відбулися зміни в суспільстві. Дійсно, необхідна сьогодні нам децентралізація для того, щоб ці громади, які в нас тут на місцях, чи це в селі, чи це в місті, чи в містечку, мали доступ до того, кого вони вибрали, мали процедуру його зняття або відкликання, для того, щоб вони впливали на його роботу, і він бажав працювати на громаду. Дякую вам. Андрій Погорєлов. Вибори закінчились нарешті. Хочеться, щоб все ж таки здоровий глузд переміг, і в парламенті знайшли консенсус, більшість створили і перейшли вже до конкретних дій.
щоб дійсно політики, які отримали кредит довіри від населення, вони все ж таки зробили реальні реформи в економіці, в військовій доктрині, в місцевому самоврядуванні. Хочеться, щоб вони не розчарували своїх виборців і все ж таки ми побачили своє майбутнє і краще майбутнє. Дякую вам, і Михайло Качур. Ну, хочеться, щоб і на загальнодержавному рівні, і на всіх місцевих рівнях кожна людина, яка отримала владу, певному, дуже відповідально підходила до виконання своїх функцій. Ситуація в економіці зараз катастрофічна, і ефективними повинні бути всі. Незалежно від того, яку політичну партію з демократичного, чи наскільки він великий демократ, але він повинен бути, менеджер повинен бути ефективним. І зараз ця ефективність, тільки ця ефективність допоможе нам конкурувати і десь здобувати якісь певні економічні переваги і преференції, щоб ми могли нормально жити і розвиватися далі. Ми з вами теж повинні впливати і можемо впливати на всі ці процеси. Дякую, що дивитесь нас. Це означає, що ви не залишаєтесь осторонь цих всіх процесів. Ми, в свою чергу, продовжуємо слідкувати за подіями і будемо інформувати вас про головне щочетверга. Ну, а наразі дякую всім, що дивились. Дякую компанії Blest за м'які меблі і нехай щастить.